Через навантаження вантажівок тимчасовий міст у Глиниці пошкоджений. Міст у Глиниці Мамаївської громади потребує ремонту. Наприкінці 2021 року Глиницький міст демонтували. Відтоді кілька разів робили тимчасову переправу, але її розмивало. Дякуємо державі за те, що збудувала тимчасовий міст. Лише просто, що будівельники не забили ці дошки так, як положено, через усю проїжджу частину. Як було би це забито через проїжджу частину, на сьогоднішній день взагалі проблеми б ніякої не було. У січні 2023 року Україна отримала з Норвегії фінансування на 10 тимчасових мостів. Ними може пересуватися важкогабаритний транспорт. За 4 місяці роботи на тимчасовому мості через значне навантаження вантажівок пошкодився дерев'яний настил. Більша частина цього настилу, який там передбачався для переїзду, вона була прийшла в негідність. Питання по заміні вирішується. Я думаю, що найближчим часом, ну максимум на протязі тижня, роботи по заміні настилу будуть виконані. Ми вивчаємо там можливості отримання матеріалу. За настилом, як і за конструкцією мосту, потрібен постійний нагляд, який буде здійснюватися в межах експлуатаційного утримання. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.